Доброго вечора, мої милі, мої хороші підписники. Ви знаєте, я сьогодні рішила з вечора приготувати гранголу в домашніх умовах. Я вам зараз покажу, як її швидко можна готувати. Так, для порції нам потрібно, ну, я одну невеличку порцію зроблю, 18 грам горіхів. Це ми зараз будемо висипати в тарілочку. Так, далі нам треба буде овсяночки 40 грамів. Бачите, я насипаю так 40 грамів овсянки десь. Ну, нехай буде 37. 40. Отаку я беру. Бачите, пластівці овсяні насипали. Все висипаємо сюди. Так, далі нам понадобиться ізюмчик, я купила. 17 грамів. Так, і далі нам треба ще буде семечки. Ну, у мене було гарбузове насіння, можна його додати, можна обичне насіння, можна сухофрукти, які у вас вдома є. Ну, у мене горішки, ізюм, овсянка і семечки. Так, у мене ще є мед. І додаємо сюди не чайну надоложку, а іменно трошки більшу. Бачите, вона така десертна. І це все акуратно так перемішуємо. Так, оце все перемішали акуратно і беремо на, висипаємо на противінь. Висипали, розпреділили і в духовку на 20 хвилин. Ну, через 10 хвилин обов'язково треба його помішати, щоб воно не пригоріло. Я вам покажу далі, який буде результат. От бачите, як воно в духовочці, пройшло 10 хвилин, і треба обов'язково це все перемішати лопаткою, отак я беру і перемішую, бо під, там же мед виходить. Так, перемішали. І ще 10 хвилин чекаємо. Так, погано, що в мене гранола, звісно, закінчилась. Я б відкрила упаковку граноли і показала, який зовнішній вигляд тієї граноли і моєї домашньої. Ну, це я вам просто розказала рецепт, як вона дійсно готується. Ізюмчик, горіхи, я ще сімечки сюди кинула. Ви можете сюди любі сухофрукти додати. Тепер ми беремо цю гранолу. Вона вже готова, бачите? Вона смачненька, там вже мед є. Висипаємо в тарілочку. Зараз я висиплю. Так, висипала її в тарілочку. Дивіться, яка вона ідеальна просто. Підсушена. Можна ще сюди горький шоколад додати, якщо ви хочете. Можна навіть молочний. Ну, то бачили, як шоколадні робляться. Зайдіть в АТБ, в будь-який супермаркет. Почитайте гранола, що це таке. Ну, в основному це на завтраки. Ну, мене дитина попросила вечором, ну хочеться таке іменно перекусити, що ж тут поробиш, нічого страшного. Дома не було, рішила зробити в домашніх умовах. Ось у мене є такий йогурт, купила в АТБ. Можна залити йогуртом, можна залити кефіром, можна молоком залити, то як ви любите. Так, заливаємо. І треба 10-15 минут, щоб воно настоялося. Воно розбухне. І всім приємного апетиту, їжте і не кажіть, що я накалапоцяла. Попробуйте, зробіть, приготовте, це займе у вас 10-15 минут, не більше. І ви будете задоволені не тільки таким завтраком, а можна сказати, якщо хочете, можна і на вечерю. Ну хто приписав, що обов'язково гранули їдять тільки на завтраки. Подивіться оці реклами в інстаграмі, як ті гранули виглядають. От все. Бачите, оце так. Вона постоїть, трошки набухне і готова корисна їжа. Ідеально. Завтрак, обід і ужин. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Спробуйте приготувати в домашніх умовах гранолу. Бачите, настоялась, набухла. Зараз я попробую, скуштую. Домашня набагато смачніша. Спробуйте. Смакота неймовірна.